Вести ТТБ в прямом эфире. Вітаю вас. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя зросла на гривню. Тариф не змінився для тих пасажирів, хто встиг отримати картку тернополянина і розраховується нею у маршрутках та тролейбусах. Як до нововведення ставляться водії та пасажири – дивіться у наступному матеріалі. Отримувати кошти за проїзд або проводити розрахунок карткою. Видавати чеки, при цьому контролювати ситуацію на дорозі, щоб не допустити аварійної ситуації. В таких умовах відсьогодні працюють водії маршруток Тернополя. В громадському транспорті запрацювала електронна оплата за проїзд. Водії до нововведення ставляться негативно. Кажуть, в таких умовах працювати дуже важко. Це нереально, це труднощі дуже. Для водія. Треба, щоб був кондуктор. Щоб був кондуктор, щоб він, бо ми без кондуктора це нереально щось зробити. Тернополяни до нововведень ставляться по-різному. Якщо будуть гроші, то нехай буде автоматизовано, а якщо в людей нема грошей, то яка автоматизація? Та я ще навіть карточки не зробила. Повнити ніде неможливо. Дуже чекайте. Зробіть якось полковно. Жителі та гості обласного центру, щоб не платити більше за проїзд, можуть придбати неперсоніфіковану картку і нею розраховуватись у транспорті, кажуть в управлінні транспорту міськради. Ці, хто станом на сьогоднішній день не встиг це зробити, то він може підійти в тих 20 кіосків, а вони є у всіх мікрорайонах нашого міста, в основному на всіх центральних наших зупинках, підійти і купити простий електронний квиток, вартість його, оскільки я знаю, 20 гривень. Поповнити собі тоді тут там на рахуночок кошти і всі проблеми. І проблем жодних немає в них. Але, знову ж таки, застерігаю, краще мати соціальну картку тернополянина. Ігор Мединський зазначив, що заяви на оформлення соціальної картки тернополянина подали понад 65 тисяч жителів обласного центру. Не отримали її близько 15 тисяч тернополян. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Продовжуємо. Майже 140 дітей зі сходу України святкуватимуть різдвяні свята на Тернопільщині. Перша група, 16 осіб із селища Рубіжне, що на Луганщині, вже приїхала у Тернопіль. Впродовж тижня діти мешкатимуть у сім'ях Монастириського району. Українська коляда, вертеп і народні звичаї. Про те, як святкують Різдво на Західній Україні, 15-річна Анастасія чула не раз. Однак, каже, вдома у Рубіжному таких традицій немає. Тому цьогоріч дівчина вирішила провести різдвяні свята на Тернопільщині. Сюди я приїхала, щоб отримати багато яскравих вражень, подивитися на культуру Західної України та на щоб традиції, так, і хочу відвести і ці емоції до себе в Рубіжне та хочу розповісти свої враження своїй родині. Ще одна гостя з Рубіжного, 13-річна Олександра, вірить, що зможе привезти з Тернопільщини мир на схід. До того ж, сподівається знайти на галицькій землі нових друзів. Я приїхала сюди за новими враженнями, щоб знайти нових друзів. І щоб коли я приїхала додому, щоб всі знали, як тут насправді, як тут дуже добре, я сподіваюся на це, що тут дуже добре, всі люди будуть добрими. І мені дуже хотілося сюди попасти. Мешкатимуть діти на Монастирищині у сім'ях вчителів. Для гостей приготували розважальну програму, екскурсії та майстер-класи. Вони тут отримують дуже позитивні емоції. В першу чергу, що вони навчаються дуже багато того, що не вчать їх на Східній Україні. В першу чергу, це наші звичаї, традиції, обряди, колядки. І ще крім того, це відвідування культових споруд, це церков, богослужіння. Тому що от вони їдуть від нас таким вогником в душі, в серці, що немає радості в дитячих серцях меж. Напередодні різдвяних свят на Тернопільщину завітають ще 25 дітей із Сєвєродонецька та понад 100 із Донецької області. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. У першу ніч 2018 року у Тернополі на світ з'явилося два хлопчики. Лікарі кажуть, це добрий знак.
Денис – перший тернополянин, який цього року з'явився на світ в обласному перинатальному центрі. Народився він 20 хвилин після опівночі із вагою 4 кілограми 200 грамів та довжиною 52 сантиметри. Про те, що буде хлопчик, батьки знали давно, але не сподівалися, що це станеться у новорічну ніч. Новорічна ніч прийшла казково. Я йшла під ялинку, тут мені відійшли води, я навіть не сподівалася. Ну, але відчуття були того ж дня, що, напевно, щось буде. Новорічна ніч в мене пройшла. Звичайно, що хвилювався, бо був на родах, був. Хвилювався дуже, жінці було важко, підтримував її. Звичайно, що щасливий. Новорічна ніч, яка це казка, хлопчик. Другий хлопчик, який у новому році з'явився на світ – маленький Святослав. Народився він о 5:30 ранку в пологовому будинку на базі Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2. Мама Оксана зізнається, що відчувала – це станеться саме у новорічну ніч. Навіть лікарю попередила. У пологове їхала одразу ж після привітання президента. Відчуття було, що 1 січня. Навіть лікарку свою підготовила два рази і казала – навіть новорічну ніч. Маємо хлопчика Дмитро, 5 років. Чекає братика. У другий день нового року в обласному перинатальному центрі народилась також маленька Ангеліна. Дівчинка вагою 3 кілограми 400 грамів, довжиною 52 сантиметри. У батьків це вже друга дитина. Сестричка назвала, хоче, щоб була Ангелінка. Мали ми родити на Різдво, але вийшло так, що не ми вибираємо. Нехай мами беруть, відважуються і таке. Такий подарунок під ялиночку ще собі принесуть. За 11 місяців минулого року в області народилося 7917 дітей, що дещо менше, ніж у 2016-му. Марта Жураваль, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Продовжуємо. Найбільшу в Україні різдвяну шопку вже майже облаштували. Цьогоріч її ширина 50 метрів, а висота сягає 20. 13-й рік поспіль її встановлюють брати-францисканці у церкві святого апостола Петра у Тернополі. Архітектор шопки, отець Космас, створенням усіх деталей займається від літа. У рухомому вертепі святий Франциск б'є у дзвін, закликаючи до поклоніння Богові. Царі несуть дари Ісусу, біжать струмочки і крутяться дитячі гойдалки. Новий фон цьогоріч відображає Вифлеєм. За кілька днів шопку обіцяють відкрити. Видавалися такі персонажі, як Коваль, Ковчег, Ноя і Пекар. Вони так само украшають нашу шопку. Традиційним є, напевно, що тільки Ісус. Він завжди є, а щороку додається щось нове. Отак починалося все від маленького вертепу, а потім він розростався і розростався щороку. І більше, і більше. Незимова погода на зимові свята. Найближчими днями синоптики прогнозують денні температури до 6 градусів тепла. Місцями дощ, подекуди мокрий сніг. Також по території області можливий невеликий туман та ожеледиця. Детальніше про погоду – телефоном. 4 січня вночі та вранці помірний, а вдень невеликий мокрий сніг та дощ. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температурні показники нічні коливатимуться від 2 морозу до 3 градусів тепла, денні 1-6 градус вище нуля. 5 січня без істотних опадів, температура повітря впродовж доби 0-5 тепла. 6-7 січня місцями невеликий дощ, нічні температури повітря коливатимуться від 0 до 5 градусів тепла, день становитимуть 4-9 градусів тепла. Що ж, на цьому я прощаюся з вами, бажаю вдалого вечора і до зустрічі у підсумковому випуску «Вістей ТТБ».